Вітаю вас в ефірі новини. Керівництво Тернопільщини вже вкотре обіцяє відновити роботу Тернопільського аеропорту. Про такі наміри йшла мова сьогодні на колегії обласної державної адміністрації. Тернопільський аеропорт може знову запрацювати вже до кінця червня, коли отримає сертифікат з авіаційної безпеки. Спеціальне навчання вже пройшли 11 працівників системи охорони. На 18 червня заплановані курси ще для 3 інспекторів по догляду пасажирів. Саме приміщення аеропорту відремонтоване, готова приймати літаки і злітно-посадкова смуга, каже керівництво «Тернопіль-Авіа-Автотранс». Фойє та обслуговуючі приміщення аеропорта поблизу Тернополя відремонтували 2 роки тому, розповідають чиновники. Діюча і злітно-посадкова смуга. Залишилось відновити її освітлення, адже поки літаки можуть сідати тут лише вдень. Проте навіть це не основна проблема. Найважливіше, пояснює керівництво підприємства, відновити фінансові операції. Поки усі рахунки заблоковані, а загальна заборгованість «Тернопіль-Авіа-Автотрансу» – понад 3 мільйони гривень. Заборгованість аеропорта по страхових внесках – 724 тисячі, а вже по єдиному внеску також вони мають борг – 610 тисяч. Ця заборгованість в них рахується з 2009 року. Готується до відновлення роботи аеропорту і обслуговуючий персонал. У червні працівники пройдуть спеціальне навчання і підприємство отримає сертифікат з авіаційної безпеки. Гроші, каже голова Тернопільської райдержадміністрації, знайдуть. Є домовленість на рівні губернатора в Києві, кошти будуть надані, буде надана позика, потім кредит. І ми надіємося, ми так взяли з директором аеропорту зобов'язання до кінця червня, щоб аеропорт запрацював, щоб розблокувати рахунки всі, тому що рахунки заблоковані, там кримінальні справи порушені і так далі. Тобто така патова ситуація. Вулицю Валову в центрі Тернополя цього літа ремонтуватимуть. День міста 28 серпня вона має зустріти глобально оновленою, каже міська влада. На це з міського бюджету, за попередніми підрахунками, піде близько 2 мільйонів гривень. Те, що вулиця Валова дуже потребує ремонту, видно неозброєним оком. Це одна із найстаріших вулиць міста, знаходиться в самому центрі і слугує своєрідною візиткою Тернополя. У такому стані візитка перебувати не може. Відтак у червні завершать тендерні процедури, які саме підприємства ремонтуватимуть вулицю і одразу ж приступлять до цього. Існуюча сьогодні бруківка буде повністю знята і перекладена. Більшість з неї залишиться, оскільки бруківка буде класитися така ж сама базальтова, щоб залишити ту, так воно було історично. Поряд з тим будуть мінятися каналізаційні, зливні труби, стокові труби. Заміниться повністю ті решітки, які йдуть стокові. Додатково там встановляться місця для квітів. Крім того, будуть зроблені підсвітлення, буде йти зовсім в оригінальному вигляді. Тобто це не будуть, як існуючи сьогодні, стовби. Підсвітка буде зроблена знизу, зсередини. І одночасно з ремонтом і реконструкцією пішохідної зони буде проведено ремонт і реконструкція фасадів, балконів, всіх будинків, які йдуть по цій вулиці. Видатки на реконструкцію Валової планують із міського бюджету. Проектна документація зроблена на вулицю Валову понад 2 мільйони гривень. Хоча, як показує практика, дуже часто, коли ми оголошуємо тендера, то може бути зменшення ціни в залежності від тих пропозицій, які будуть від тих учасників, які будуть брати участь. Всі роботи з реконструкції Валової мають бути завершені до Дня міста 28 серпня. Сьогодні українські абітурієнти перевіряли знання з історії України. Через велику кількість учасників писатимуть тести з історії України 2 дні – 31 травня та 1 червня. На розв'язування тестів учасники мали 2,5 години. Тест зовнішнього незалежного оцінювання з історії України складається із завдань 4 форм. Завдань з вибором однієї правильної відповіді, завдань на встановлення відповідності, завдань на встановлення правильної послідовності, а також завдань з вибором 3 правильних відповідей із 6 запропонованих варіантів. На виконання 60 завдань абітурієнти мали 2,5 години. Максимальна кількість балів, яку можна отримати за правильне виконання всіх завдань тесту з історії України – 89. Здаю свій останній вже тест, завершальний нарешті, і наступає літо. Вибрав історію України, бо дуже її люблю, вважаю себе патріотом і дуже добре з нею підготувався.
Дуже люблю вчити історію. Готувався з репетитором, готував всю історію, починаючи від переселення народів і закінчуючи незалежністю. Налаштовують дуже строго, щоб не було телефонів. Дуже переживаю, щоб діти не списали нічого, просто щоб було чесно. Історію України я вибрав як додатковий. Це в мене взагалі, я хочу поступати в політехнічний, і там потрібно три предмети здавати – хімію, математику і українську мову. А історію я вже так, просто як запасний варіант. На тестування з історії України в пункті тестування, що в 13-й школі Тернополя, зареєстрованих 225 учасників. Порушень станом на 11-ту годину в пункті не фіксували. В принципі, вже ми роздали секюрпаки, старші інструктори пішли по своїх аудиторіях. Пропуск абітурієнтів пройшов спокійно, таких, які би були недопущені до пункту зовнішньо-незалежного оцінювання, сьогодні немає, і в попередні рази, коли в нас відбувалася сесія ЗНО, також не було. Тестування, як і цього року, як і минулого року, у нас було завжди добре організованим, тому що людей готували, які були залучені до підготовки і до проведення зовнішньо-незалежного оцінювання, готували їх, і вони відповідально відносяться до своїх обов'язків. Зовнішнє незалежне оцінювання 2012 на фінішній прямій. Завтра абітурієнти складатимуть другу сесію тестів з історії України. Попереду оцінювання з фізики 5 червня та з біології 7 червня. Тим часом у Тернополі почали перевіряти відкриту частину тестів зовнішнього незалежного оцінювання з англійської мови. Єдиний у місті пункт перевірки знаходиться у 4-й школі. Над роботами учасників тестування працює більше трьох десятків найкращих вчителів Тернопільщини. А перевіряють творчі завдання учасників тестувань з різних областей України. Цьогорічне творче завдання, яке стояло перед учасниками тестування – неформальний лист до друга про майбутню професію. Закриті тести, де абітурієнти у відповідній графі з відповіддю ставили хрестик, перевіряють, скануючи на комп'ютері. А творчу частину перевіряють вчителі. Це люди з високою кваліфікацією, які мають педагогічні звання. Усі роботи зашифровані, тож екзаменатори навіть не здогадуються, з якої області вони надійшли. Більше 2000 робіт з англійської мови отримали з Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти у пункті перевірки тестів в Тернополі. Про те, що будуть надходити роботи з англійської мови, нас не попереджали. Це, мабуть, вже всі контейнери, які ми повинні перевірити, але роботи досить, тому що йде подвійна перевірка. Робота перевіряється двічі різними екзаменаторами. Спочатку один екзаменатор перевіряє роботу червоною ручкою, потім інший над тією ж роботою працює, але вже із зеленою ручкою, і обоє виносять рішення, скільки балів поставити. Максимальну роботу можна оцінити у 20 балів. Розбіжності щодо оцінки однієї роботи з точки зору двох екзаменаторів виникають, але не дуже часто. У такому випадку рішення приймають на користь учасника тестування. А із темою цього року абітурієнтам пощастило, вважають вчителі. Цього року це неформальний лист, це лист до друга. Тема – вибір майбутньої професії, плани на майбутнє, тобто тема легка. Ми вважаємо, що діти, які гарно вчилися у школі, і їхні оцінки фактично були на достатньому рівні, тобто хороші оцінки – 8, 9 балів, 10, 11, вони мають справитися з цим завданням. Екзаменатори кажуть, перевіряючи будь-яку роботу, відчувають на собі відповідальність за долю учасника тестування. Адже кожен недоотриманий бал може завадити омріяному вступу до вишу. Тому така робота вимагає максимум відповідальності. Оксана Головецька спробувала на собі роль екзаменатора. Вона вчитель року 2012 з англійської мови. Вчителює жінка у селі Острів Тернопільського району. Розповідає, до рук їй потрапляли роботи різного рівня. Є дуже хороші роботи. Видно працю і вчителя, і учня, видно, що хочуть дуже багато сказати, володіють лексикою. А є звичайні діти, які, можливо, перехвилювалися, можливо, хотіли дуже багато сказати і не встигли дописати. Є невеликі роботи за обсягом, можливо, не вистачило часу, бо багато дітей скаржаться про те, що 120 хвилин малувато їм для написання і творчого завдання, і виконання тестів. Так що різні. Триватиме перевірка творчого завдання з англійської мови до 6 червня. А з 2 червня почнуть перевіряти також відкриту частину тесту з української мови і літератури.
За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, тютюнова епідемія щороку вбиває близько 6 мільйонів людей. Якщо епідемію не зупинити, то до 2030 року ця цифра сягне 8 мільйонів. Сьогодні Всесвітній день без тютюну. Всесвітня асамблея охорони здоров'я заснувала цей день у 1987 році. Пам'ятають про нього і у Тернополі. Сьогодні на театральному майдані міста розповідали про те, що куріння шкодить здоров'ю та міняли цигарки на цукерки. Ось такі листівки роздавали сьогодні волонтери перехожим у центрі міста. Також пропонували курцям обміняти цигарку на цукерку. Подібні акції у Тернополі у Всесвітній день боротьби з курінням відбуваються вже кілька років поспіль. Мета, кажуть організатори, завжди одна – змусити людей задуматись над своїми звичками. Щоб подивитися, скільки людей є охочі, як охоче вони можуть це зробити, ну і знати їхнє ставлення до такого явища, як тютюнопаління. Можливо, само по собі тютюнопаління, воно не є, скажімо, не ставить сильної загрози, а його наслідки, вони приводять до того, що людина, якщо не помирає, вона може лишитися калікою на все життя. Але я сподіваюся, що наші молоді люди, вони бачать своє життя цікавим, різноманітним, і ніхто би не хотів подумати про себе, як про якусь обмеження. Наприклад, чи людина з функційними обмеженнями, яка все життя може провести або в інвалідному візку тільки через своє безпечне, скажімо, ставлення до життя і здоров'я. Ми просто хочемо, щоб вони кинули курити. Чому? Тому що в кінцевому результаті ми знаємо, яка шкода, яка біда може їх чекати. І ми просто-напросто хочемо попередити це. І тому ми тільки з хорошими намірами підходимо, рекомендуємо курцям кинути курити. Ну і друга ситуація, чому ми це робимо? Адже люди, які не курять і оточують цих курців, вони теж страждають. Таким чином, ми хочемо захистити ще людей, які не курять. Рак легень, рак губи, рак гортані, серцево-судинні хвороби – це далеко не весь перелік, яким ризикує захворіти курець. Щороку від цигарок у світі помирають мільйони людей. Я не курив з дитинства. Були всякі в житті ситуації, і в армії служив, в десантних військах, і на це ні працював, такого я ніколи не курив. Я кажу, не може такого бути. Я в житті ще ніколи не цигарету не курив. Ну, саме страшно, коли заходиш в ці заклади, де не курно, ви знаєте, затикаєшся. Ну, своїми товаришами, що я знаю, то вони курять по причині того, що це дійсно за компанією, немає чим зайняти свої руки просто-напросто, якби мали б чим зайнятися. Сьогодні дуже гарно розписано, до речі, чому люди курять. Ну, може, дійсно, можливо, якась дитяча травма в школі. Курять, щоб здаватися дорослим. Чи щоб бути крутим, напевно, що зараз більшість молоді курять, і вже хто в старшому віці, вже давно не куряючи. Щодо жінок, які курять, у цьому випадку чоловіки категоричні. Хоча медициною доведено, аби народити здорову дитину, від цигарок повинні відмовитись обоє. При цьому чоловіку варто зробити це за 2 роки до зачаття, а жінці – хоча б за 6 місяців. Негативно, напевно, що навіть це ж буде майбутні дружини чи матері наших дітей. Потім з'являються якраз такі вивіски також і в маршрутках, і всьому, що потрібна допомога. Це впливає, перш за все, на майбутнє нас, нашої держави, взагалі людей. Сьогодні у Тернополі стартував перший чемпіонат світу з футболу серед українських діаспорних команд. На центральному стадіоні міста зійшлися команди української діаспори з Канади, Естонії, Придністров'я та Чехії, які протягом 4 днів виборюватимуть звання чемпіона світу з футболу. Фінал першого чемпіонату світу з футболу серед українських діаспорних команд запланований на 16 годину неділі 3 червня. До цього команди-учасниці, а це Чехія, Придністров'я, Канада та Естонія, спершу зіграють кожна із кожною. За результатами 2 червня відбудеться 2 півфінали. Усі матчі пройдуть на центральному стадіоні Тернополя. Це перший серйозний захід, який ми проводимо тут, на оновленому, відбудованому тернопільському стадіоні. Я впевнений, що цей турнір дасть позитив у цьому стадіону, дасть позитивний дух дружби, боротьби і перемоги і стадіону, і нашому місту. Я впевнений, що на фіналі 3 червня тут буде повний стадіон. Бо до сьогоднішнього ще дня дехто сумнівався, чи ви приїдете. Я знаю, що дехто приїхав в 3 годині ночі, але ви приїхали. Честь вам і слава. Хто переможе в цьому турнірі? Я знаю, що переможуть українці, як повинні перемагати будь-де і будь-коли.
Боротьба за Кубок світу на футбольному полі центрального стадіону міста обіцяє бути запеклою та цікавою. Команди, що приїхали, складаються із тих українців, які хоч і розкидані світом, але об'єднані футболом. Крім того, такі змагання – це можливість і себе показати, і на батьківщину подивитись. Для мене це щастя, тому що я приїжджаю сюди як додому. Ми граємо в вищій аматорській лізі в Канаді, в Торонто. То рівень великий, дуже великий. В Чехії всі збираємось, чисто українці, там казахи, росіяни. Всі збираємось і разом граємо так, любительський футбол, але хлопці грають і професійно. У нас своя така община, граємо в футбол. І команда «Дніпро», бачите, називається у нас в Естонії. Це команда десь якісь лізі грає? Так, да, по 3-4 лізі. Ну, я сам народився в Дніпропетровську. Та й Дніпро – це символ України. Хлопці грали за місцеву команду «Тігіна», хлопці грали за місцеву команду «Динамо», яка є в нашому місті. Це більш така, можна сказати, ветеранська команда. У нас кілька молодих гравців, а решта – це ветеранська команда, які колись грали. Але я думаю, саме головне, що відчуття того, що в Україні починається дійство, яке зветься «Євро-2012», і сьогодні хлопці, які приїхали, вони відчувають себе причепними до цього. Організатори першого чемпіонату світу з футболу серед українських діаспорних команд планують зробити започатковані змагання традиційними. Сподіваються на більшу кількість учасників і готові проводити турнір не лише у Тернополі. Для прикладу, зараз ми зібралися в Тернополі, наступний рік ми граємо в Харкові, через 2 роки ми збираємося у Львові, потім ми їдемо в Луганськ. Тобто до чого я веду? Такий місток, знаєте, між Заходом і Сходом України, де ми представляємо себе як діаспоряни, ті люди, котрі були змушені виїхати за межі України, опинилися за кордоном, ми повертаємося в Україну, ми репрезентуємо себе, ми показуємо Сходу і Півдню України, що ми такі самі українці. З 2 руками, з 2 ногами, що вміємо грати в футбол. І ми готові повернутися в Україну, не тільки з футбольної ініціативи. Для українців за кордоном головним місцем зустрічі є церква. До прикладу, у сусідній Польщі упродовж тривалого часу офіційно замовчували, що наша меншина взагалі існує. І тільки українська церква довгий час у підпіллі служила для наших співвітчизників опорою у боротьбі за незалежність і національне виживання. Греко-католицька церква в Польщі, де живе майже 300 тисяч українців, сьогодні об'єднує близько 200 тисяч осіб, серед них і сьогоднішні заробітчани. Зумівши вижити в період нищення уніатських церков у 40-х роках минулого століття, церква підпала на десятиліття під юрисдикцію Римсько-католицької церкви в Польщі. І лише у 1993 році папа Іоанн Павло ІІ перевів греко-католицьку церкву у Польщі під юрисдикцію Ватикану. Про відроджену українську церкву, про історію одного із 4 діючих греко-католицьких храмів Перемишля – наш наступний сюжет із серії репортажів про життя українців в Польщі. У Княжому Перемишлі, столиці найстарішого українського єпископства Східного обряду у Галичині, будівництво церков почалося від 9 століття. За 10 століть побудовано у місті і на окраїнах більше 30 церков православних і греко-католицьких. Не було кварталу у Перемишлі, де б не було української церкви. Сьогодні з них збереглося лише 4. Ситуація почала змінюватися у 18 столітті. За переписом 1880 року у Перемишлі уже мешкало вдвічі більше поляків, ніж українців. Історія українських церков Перемишля така заплутана і драматична, як доля українського населення міста. Доля перемиських церков засвідчує про тиху або голоснішу безпощадну боротьбу двох обрядів і церков від 14 століття до сьогоднішнього дня. У тій боротьбі українське населення Перемишля зазнало безповоротних втрат. Рік 1946-й. Перемишль опиняється під владою польських комуністів. Одне з невідомих прокомуністичних бандитських угрупувань нападає на катедральну греко-католицьку церкву Івана Хрестителя. У той час у храмі перебуває лише мітра Василь Пенило. Бандити застають це за молитвою, але той навіть не зрушує з місця. Захоплені такою вірою, комуністи самі стають на коліна у храмі. Цю історію добре пам'ятають і переповідають у Перемишлі. Після ліквідації УГКЦ у 1946-му знищення і ополячення священників, а за вбивство українського священника чи вчителя не було ні слідства, ні суду, ні кари. Та після акції Вісла церковне життя у Перемишлі завмерло. Наприкінці 50-х отець Сильвестр Крупа знайшов підтримку у латинського пароха Костелі
хрестили так званого гарнізонового отця Атамана і переніс церковне життя до цієї святині. У ній від 1958 року майже 50 років наші душпастирі в скрутних умовах на правах комірника ревно служили українській греко-католицькій спільноті. Сьогодні греко-католики Перемишля уже офіційно на молитву збираються тут. До війни їм належав інший храм, який знаходиться дещо вище – церква Святої Терезії. Після ліквідації греко-католицької церкви цей храм перейняли отці кармеліти, які згодом почали ліквідовувати сліди східного обряду. Здемонтували і усунули статуї при вході до кафедри Святого Володимира Великого, Святої Ольги, Святих Василія Великого і Івана Златоустого, Святого Кирила і Святого Мефодія. Зняли іконостас, стягнули ікони та ліквідували усі українські таблиці. З часу повернення у Перемишль українська громада боролася за повернення цієї святині греко-католикам Перемишля, але їхні старання і клопотання були безуспішними. На початку 90-х почався відкритий конфлікт за цей храм. Кармеліти разом з Комітетом оборони польського костьола не погодились відправляти службу Божу почергово, намагаючись полегшити долю українців Перемишля і околиць. Папа Римський Іоанн Павло ІІ під час свого візиту до цього міста 2 червня 1991 року взамін на колишній собор передав костел Найсвятішого Серця Ісуса, гарнізонний костел, в постійне користування вірним у ГКЦ. Так греко-католики Перемишля нарешті перестали бути найманцями. У 1993-му святиня отримала іконостас 17 століття з Любачева. Ґрунтовно відновлений і збільшений, сьогодні він прикрашає собор. У 1996 році рішенням апостольської столиці Перемишська кафедра УГКЦ була піднесена до гідності архікатедрального собору Святого Іоанна Хрестителя. У 1999-му завершилась реставрація храму, вона відповідає усім вимогам східного обряду. У 2001-му і 2-му поруч із храмом звели дзвіницю із двома історичними дзвонами. У порталі дзвіниці помістили відновлені постаті Святої Ольги і Володимира з давньої катедри. З попередньої катедри перенесли також останки перемиських владик і поклали їх у крипті нової катедри. Сьогодні парафія живе повноцінним життям. Має свою газету «Греко-католицький церковний вісник», має свої традиції і є одним із острівців української духовності. Це остання інформація випуску за хвилину. Вашій увазі прогноз погоди на перший день літа. А я, прощаючись, бажаю вам гарного вечора. Дякую, що дивились. До побачення.